Вітаю! Мене звати Микола Цабак, тренер з розвитку персоналу компанії Берта Груп. Компанія Берта Груп – це є компанія повного циклу. І на сьогоднішній день вона є одним із лідерів серед дистрибуційних компаній на ринку FMCG. Навчальна платформа LMS Collaborator дала нам змогу реалізувати навчання для таких департаментів, як Food, Non-Food і Nestlé. Насправді, платформа Collaborator нам дає доволі широкі і великі можливості. За допомогою модуля оцінки ми змогли реалізувати таку цікаву ідею, як оцінка 180. Це тоді, коли підлеглий оцінює себе і керівник оцінює його. Що це нам дало? Це дало нам доволі хороші результати. Ми чітко побачили цей кадровий резерв, і в принципі це і була наша мета цього оцінювання. Ми зрозуміли цей кадровий резерв, з яким ми можемо в подальшому працювати, який нам потрібно розвивати. Першим етапом це було, власне, ми проводили опитування. В опитуванні було ряд питань, які ми насправді дали всім учасникам можливість відповісти на ті питання. Після чого ми призначали, власне, другий блок називався «Оцінка», де відбувалося оцінювання. Співробітник дає собі оцінку і керівник дає йому. Ми провели доволі велику аналітику по блоку опитування. І оцінка, власне, керівників і тих результатів дала нам можливість сформувати цей, власне, кістяк, цей кадровий резерв, який в майбутньому будемо розвивати для того, щоб люди кар'єрно зростали. Навчальна платформа LMS Collaborator дає нам такі можливості, як робота з тестуванням наших підлеглих. І ми ці тестування насправді проводимо на регулярній основі. Кожних півроку ми даємо людям повторне розуміння знань про компанію, знань про стандарти зовнішнього вигляду, про пожежну безпеку. Це ті базові знання, які вкрай необхідні всім. До навчання ми також долучаємо партнерів від виробника. Саме навчання відбувається по продуктових тренінгах. Чому це так важливо? Тому що наші торгові представники, які йдуть в поля, вони повинні чітко розуміти, яким продуктом вони торгують. І, власне, ці продуктові тренінги, які відбуваються, ми їх робимо у відеоформаті. Навіщо? Тому що в подальшому це відео ми підвантажуємо в колаборатор і даємо в траєкторію навчання. Для того, щоб кожна людина, яка прийшла до нас нова на компанію, ми десь розуміємо, що навчання не так часто відбувається, а так вона буде мати можливість фізично отримати ті знання без участі в офлайн-навчанні. Підсумовуючи, платформа LMS Collaborator дала нам доволі хорошу можливість для формування кадрового резерву. І це, власне, цей резерв, який ми в подальшому будемо розвивати. Визначивши кадровий резерв, ми спільно з директорами департаментів визначили траєкторію навчання, визначили ті теми, які будуть важливі для цього кадрового резерву, які ми визначили. І, власне, ми формуємо на сьогоднішній день базу тренерів, які будуть проводити навчання по тих темах, які були цікаві для наших підлеглих. Цей процес зараз відбувається на етапі затвердження. Ми готуємо презентацію і, власне, будемо презентувати генеральному директору ті теми і тих тренерів, які будуть в подальшому працювати над розвитком нашого персоналу.